16 квітня 2017 року у приміщенні київського магазину «Дари моря» чоловік взяв з полиці пляшку віскі «Джек Деніелс» вартістю 483 гривні 8 копійок, яку сховав у кишеню куртки та, не сплативши за товар, намагався покинути приміщення і був затриманий. Того ж дня до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено кримінальне провадження. Слідчий суддя обирає чоловіку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. 3 січня 2019 року вироком Шевченківського районного суду міста Києва чоловіка засуджено за крадіжку до покарання у вигляді позбавлення волі на термін 2 роки. До набрання вироком законної сили чоловіку залишено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. 30 жовтня 2019 року суд апеляційної інстанції скасовує вирок, зазначивши, що сукупність наданих стороною обвинувачення доказів не доводить винуватість чоловіка. Сам чоловік стверджує, що наміру викрадати пляшку віскі він не мав. Поклав її у кишеню, оскільки боявся розбити. А коли згадав, що немає при собі грошей, повернувся до торгового залу і залишив пляшку на полиці. На рішення апеляційного суду прокурор подає касаційну скаргу і просить скасувати ухвалу апеляційного суду та призначити новий апеляційний розгляд. 17 квітня 2020 року Верховний суд ухвалив ухвалу апеляційного суду залишити без змін. Постанова Верховного суду є остаточною і оскарженню не підлягає. Щодо стандартизації наших процесів, про це можна взагалі говорити вічно, оскільки, коли ми говоримо про діяльність слідчого судді, дуже багато ухвал зводяться просто до переписування фабули або цитування законодавства. А саме мотивування, воно прописується одним-двома реченнями, і це не означає, що суддя не хотіла мотивувати, це означає, що це клопотання не потребує великої мотивації. Щодо викликів, вручення клопотань, підозр. Ви самі знаєте, дуже часто це перетворюється на таке діяння під гаслом «спіймай мене, якщо зможеш». На це витрачається купа ресурсів. Коли ми говоримо про економічну доцільність досудового розслідування, судового розгляду і тримання особи під вартою чи застосування покарання позбавлення волі, то ми насправді ніколи не говоримо про економічну доцільність. Оскільки, на жаль, в нашій країні не пораховано, скільки коштує саме цей процес. І коли ми говоримо про суму крадіжки, так, на умовні там 490 гривень, задіяння всього механізму насправді коштує більше. Тому інші країни, зокрема, мені пощастило минулого року бути на навчанні в Голландії, в них дуже все чітко пораховано. Утримання в'язниць, застосування альтернативних санкцій, органи і служба пробації. І взагалі вони знають, скільки коштує у них кримінальне провадження. Ну і всі, хто мають таке задоволення працювати з новою інструкцією діловодства, яка у нас з січня діє в судах, то знають, що в помічників, секретарів і суддів 2 рази збільшилося роботи тільки через те, що ми зараз підшиваємо не на 4 дірочки, а на 3 дірочки і клеїмо не одну етикеточку, а 3 етикеточки. І ви знаєте, в мене складається таке враження, що ці процеси керують нами. Тобто ми розумні, професійні люди, але чомусь ми не можемо добитися того, щоб ми керували цими процесами, якось їх стандартизували, добилися, скажімо, скасування чи відміни таких якихось певних безглуздих норм і нарешті переховали, скільки коштує наша кримінальна юстиція.